Традиційного військового параду на День Незалежності не буде. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. 300 мільйонів бюджетних гривень витратять не на церемонію, а на премії військовим. Водночас глава держави запевнив, що святкувати таки будуть, але у новому форматі. Зазвичай 24 серпня, на День Незалежності України, у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим. І ми прийняли рішення виділити 300 мільйонів гривень на премії.